Дмитро Васильчук з Хмільника мистецтвом займається, скільки себе пам'ятає. Втім, віддушина майстра – витинанки. Вже 37 років прославляє рідну землю своїми виробами. Каже, саме завдяки цьому виду творчості можна передати всі емоції, автентичність та колорит української душі. В доробку має до 2000 витинанок. Я старався показати ту обрядовість, ті звичаї, традиції українського народу і пісенний мелос, тому що у піснях народне життя, народні дії, народна боротьба. Володимир Ігушев із села Гущенці Калинівського району разом з дружиною прославляють рідне містечко виробами з лози. Чоловік жартує, для їхнього подружжя таке хобі – третя пенсія. Втім, лозоплетіння – справа не з легких. Зимою теж режемо лози. І коли ходиш по лазовнику, в лазовниках внизу, в кустах, б'ють джерела, вони там не замерзають. І от туди от провалитися можна. Я провалювався. А ось ці пейзажі в експозиції одразу ж привертають увагу гостей. Олександр Шульгань з погребища 21 рік тому вперше взяв до рук пензля. А з 2005-го в арсеналі захоплень чоловіка – різьба по дереву. В обох видах творчості провідний мотив – любов до природи. Це околиці нашого погребища. Всі зроблені з натури. Їду з етюдником на природу, малюю. Красиві у нас пейзажі взагалі. А паралельно веду ще тему «Український мотив» – це з квітами. Оживають квіткові мотиви і на рушниках, вишиванках та скатертинах. Вікторія Кобаль з Городківки Крижопільського району голку з ниткою тримає з 7 років. За цей час віртуозно освоїла чимало технік вишивки. Колись після війни це село, яке бідне було, нещасне, жінки прикрашали все свою домівку вишивкою. От, деякий час був так, що пройшло, а потім, а навіть от в сучасному інтер'єрі ми бачимо дуже багато вишивки. А скільки зараз он одягнених людей вишиванку? Всі ми вертаємося до нашого коріння. Гості фестивалю мали змогу скуштувати різноманітні види хліба і святкових короваїв, приправлені цікавими розповідями від господарів кожної з експозицій. Вікторія Сандуляк, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини.